польотний стек влаштовано з PDB 50 ампер, ось дві платки, дві частинки, одна з'єднана з другою, на неї припаяні мотори, від кожного три кабеля, всі перевірені тестером, чи немає замикання, все добре. Також до польотного контролера, звичайно, припаяний силовий кабель, який підключається далі в акумулятор, також до нього зверху конденсатор на 1000 мікрофарад. Ось це основне по польотному контролеру. Зверху на регулятор заходить живлення по камері KDX, аналогова на 5 вольт. Також живлення на відеопередавач AKK Race Ranger 5,8 ГГц на 7 вольт, він 7-вольтовий. Також ось звідси йде живлення на керування. Ось антенка, ось саме Express LRS. Кабель проходить під низом, заходить сюди на 4V5. Антенка Rush Cherry 5,8 ГГц. Сама вона підключається ось тут ззаду. Зживлення з нього так само виходить ззаду. Кабель, який йде в комплекті, він сюди не підходить. Він занадто короткий, тобто його не хватить, щоб підключити на регулятор зверху. Тому прийшлося придумувати, шукати інший. Ну, в принципі, все. Можна пробувати підключати до акумулятора. Дрон зібраний, підключений, перевірений тестером, пропікано всі контакти, нічого не замикає. Все чисто, все працює. Зараз попробуємо підключити дрон до акумулятора і перевірити відеопередавач. Для перевірки відеопередавача є от така штучка. Вона під'єднується до телефону, встановлюється відповідний додаток. І якщо передавач на 5,8 ГГц, то можна зловити цей сигнал на відповідному каналі і подивитися відео, яке він передає. Ось таким чином під'єднується воно. Взяв старий телефон. Єдиний нюанс – цей додаток до цього відеоприймача SkyDroid буде працювати лише, коли вимкнений будь-який інтернет на телефоні. Тобто, чи Wi-Fi, чи мобільні дані, будь-що. Потрібно вимкнути, бо якщо включено, він просто не буде працювати. Так, я ось підключив вже дрон до акумулятора. Налаштував приймач на телефон, ось він показує зображення, ось камера, тобто все працює. Єдине, відеопередавач зараз налаштований на мінімальну потужність для того, щоб він не згорів. Тому що коли він підключить на максимальну потужність, він швидко гріється, а відповідно, коли дрон не рухається, немає обдуву вітру, він гірше охолоджується, відповідно, може згоріти. Ось так. Відео є. І так, включаємо ARM, запрограмований нас оцей стік. Двигуни запустилися. Будемо пробувати піддати газу. Ще раз. Так, все працює. Головний нюанс – це не спаяти, зібрати дрон, а правильно його запрограмувати. Прошити пульт, прошити контролер, приймач і все решта. От в Betafly є дуже багато різних вкладок, де все настроюється, де все програмується. Дуже багато нюансів. Також потрібно запрограмувати ESC регулятор через BL Heli. Дуже важливо дрон правильно налаштувати. Так як при першому запуску він може просто полетіти в стелю, побити меблі та й мало того, що когось травмувати. Для того, щоб правильно налаштувати, щоб при першому пуску не було якихось нюансів і проблем, це все робиться через програму Betafly, про яку я вже розказував, де дуже багато різних пунктів потрібно пройти і правильно це налаштувати. Щоб, наприклад, коли при першому пуску дрон
не полетів в якусь невідому сторону, чи в стелю, чи в когось, чи щоб він не задимівся, що при першому пуску, наприклад, може бути таке, що двигуни включаться відразу на максимум і відповідно згорять. Тому дуже важливо це все перевірити і також робити ці всі налаштування і перевірки без прикручених пропелерів, так як він може просто полетіти кудись. Ось на прикладі вкладки, яка відповідає за мотори, просто покажу. Дуже важливо, щоб двигуни, кожен двигун знаходився на своєму правильному місці, якщо так сталося, що вони розташовані по-інакшому, ніж повинні бути. Це все можна поміняти через програму, це все програмується. Так само важливо, щоб вони крутилися в правильну сторону. Тому що якщо вони будуть крутитися в невідповідні сторони, дрон просто буде коверкатися, перевертатися і тому подібне. Ось саме тут це можна зробити, можна перевірити кожен з двигунів, поключати його, попробувати, перевірити, чи він в правильну сторону крутиться і тому подібне. Під мод. Під режим. Це режим максимально низької потужності. Він передає відео, але потужність дуже низька. І якщо, наприклад, взяти якийсь відеоприймач, то на відстані пів метра-метр він просто не буде ловити відео. В режимі під мод відео можна буде зловити лише дуже близько знаходячись до антени. Плюс цього, що відеопередавач не нагрівається і, відповідно, можна тестувати дрон і робити будь-які маніпуляції, не переживаючи, що щось згорить. Зараз спробуємо запустити дрон, заармити, як називається в FPV-спільноті, тобто запустити двигуни і трішки взлетіти. Так як в Україні не можна літати, то буквально тут трішки взлетимо і перевіримо деякі режими, чи він працює, чи не коверкається. Перед запуском дуже важливо перевірити, чи правильно стоять пропелери. Тому що якщо вони стоять неправильно, він почне коверкатися, може когось поранити, полетіти в невідомий напрямок і тому подібне. Під час підключення дрон підключається до акумулятора, є одна хвилина приблизно, щоб він щоб підключити його до пульта. Бо якщо перетримати, то автоматично включиться Wi-Fi режим на приймачі. Так, зараз перевіримо, якщо він засвітився синім світлом, не мигаючим, а постійним приймач, то все під'єдналося. Так, от він засвітився синім світлом. Це означає, що приймач на дроні підключився до передавача на пульті. Відповідно, можна пробувати. Ось ми заармили дрон, тобто він запустився, він не взлітає, двигуни на невеликих оборотах крутяться. Приземлятися потрібно навчитися, це не є досить легка процедура. Я просто на невеликій висоті вимкну двигуни, щоб він приземлився. Також нюанс, варто настроїти fail-safe режим. Це режим, коли пропадає зв'язок, повинна відбутися якась поведінка дрона. Він або падає, або летить в якийсь напрямок. Це настроюється через прошивку. Можна настроїти, наприклад, коли пропадає зв'язок, дрон максимально летить вверх. Або просто падає вниз. Або будь-який інший режим. Так от, ми приземлилися. Я відключаю. Все, ось втратився зв'язок. Він видає звук, щоб його можна було знайти. Так, ну ще якісь моменти по дрону. Дуже важливо підібрати правильно запчастини. Щоб сходився вольтаж, частота, розміри. В даному дроні, це 7-дюймовий дрон, використовується рама Mark 4 карбонова. І дуже важливо, щоб всі деталі
підходили по розмірах, тому що тут вже є певні отвори, і щоб, наприклад, той самий польотний стек, відео, передавач, мотори по отворах, які тут задані, підходили. Також важливо підібрати мотори правильної потужності, щоб вони не спалили польотний стек. Якщо вони за великої потужності, вони можуть його спалити, але як цього можна запобігти? В прошивці можна просто на кожен двигуни обмежити їх потужність, наприклад, поставити 90% чи якісь інші числа, в залежності від того, яка в них потужність. Це все перевіряється в даташіті кожного моторів. Всі запчастини, які я використав, я напишу в описі. Підбирав окремо, кожну деталь моніторів, перевіряв, чи сходиться вольтаж, частота і розмір і тому подібне. Пульт в мене Radiomaster TX12 з вбудованим блоком ELRS. Це дуже зручно, тому що не потрібно докупляти окремо блок ELRS зовнішній і вставляти ззаді в пульт. Це економить 1000-1500 гривень. Цей пульт зручний також тим, що його можна дуже легко підключити до симулятора, встановити на комп'ютер симулятор, під'єднати даний пульт і навчатися літати на дроні. Всі вузли дрона перевірені, дрон літає, режими керування працюють, відеопередавач працює. Дрон, в принципі, готовий, можна пакувати і відправляти. Також, кому цікаво, раджу підписатися на YouTube-канал мого друга Миколи Годими. Там ви зможете знайти цікаві відео, які пов'язані з системами опалень, котлами і багато чого іншого. Підписатися можна тут. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі, радий буду відповісти. Всім дякую за перегляд.